Приїхали сьогодні із дівчатками в парк Уржу святкувати Наталії. Дивіться, хто найщасливий? Точно не Наталя, а Каролінка. Хоча й Наталя теж щаслива. Сьогодні навіть погода нам підіграла, вона сонячна. Бачиш майданчики там, які багато. Зараз будеш знов там бігати з тими динозавриками. Там навіть машинки нові відкрили. А то, бачиш, Уруру зустрічає. Вже зайшли в парк Уруру, дивіться, на малого бишкетника. Вже думаю, куди то сходити побавитися. Трошки подоставляли всяких різних, бачиш, атракціонів на пісочниці. Тої от якоїсь кухні не було. А там ту хату, дивись, зробили палаючу, що вона ніби горить. Майданчик, ідемо. Так як появилися нові всякі різні атракціони і відповідно і ціну чуть підняли, тепер вона вже коштує за дорослого вхід 350 гривень. Кароліна пройшла цілий парк і направляється через місток динозаврів. Там її любимі атракціони. Мама там каву вип'є. Мама каву вип'є, якщо відкрито. Що? Динозаврик є? Ти знову прийшла до цієї машинки? Він там рухається? Бач, рухається. Давай я відкрию дверцята. Оп. Давай я закрию. Все, бач, який динозаврик. Ух ти, що, який ти шофер. А не пікає, бач, не робить. Це вийшла вже з машинки, ще оглядається, хто тут там кричить з динозавриків. Ліся зараз трохи прохолодно, вдягнемо Каролінці жилетку. На відкритому просторі тепло, сонце жаре, а тут вітерець. Наш маленький комарик побіг на її любиму сітку-лазанку. Давай. Теж йдеш? Я не знаю. Покинути мені в портфель. Щоб не загубити нічого, у нас тут купа сумок. Все, спакували ми вже сумки. І тато вдіває рожеву сумку. Йому найбільше вона підходить. Так як мамі. Хоча в мами рожева олімпійка. Все, можна вже бігати, скакати. Хто буде з'їжджати? Каролінка буде з'їжджати? Давай, 3-4! Вау, з'їхала! А тепер мама. Відходь, мама їде! Тепер тато з сумкою. Головне сумку не загубити. Є! Yeah. Так, і в кінці добралися до великих дитячих майданчиків. Отак треба бавитися хрестики-нолики. Просто крутити. Хто переміг? Нолик, правда? Молодець. А де мама? Ні, в нас дівчачий день. Дівчата тішуться як тільки можуть. Каролінка так швидко злазить на ту гірку. Вона ж тут не перший раз вже. Можна сказати, четвертий. Перший раз вона була в півроку, то ще не ходила. Просто була в люльці. Тут ми гуляли попри тих динозаврів. Навіть не було ще повністю атракціонів, але були оці от лазанки. А наступні 3 рази, вона так добряче вже знає той парк, і вона не хоче вже атракціонів, хоче зразу йти в ліс, їй сподобаються такі з'їзди. Але ви гарно катаєтеся, клас. А тепер Каролінка разом з татом катається. З татом! Вау! А щаслива яка? Морозиво їсти. Є смаколики з кавою і є все-таки ті файні льоди. Морозиво. А, є Боб. Будеш Боба? Ні, вона бач, хоче морозиво і все. Взяли Каролінці манго її любиме. З ложечкою. Смачне? Зимне? Та, лате. 2 лате. Бадьорить. А смачнюще? Реально смачнюще. Сама прикольна кава лате, яку ми тільки пили. Мені здається, вона навіть ліпша, ніж в нашій кавоварці.
Все, Кровінка побачила зіплайн. Зараз її треба повозити. Поїхали назад. Все? Давай злазим. Опа! Штанішки витри. Куди? Все, вийшли ми вже від динозавриків. Побігли, так, біжимо. Давай на цьому плоті поїдемо. Його відв'яжемо. Тато перший, Каролінка друга. Давай, заходь. Тупай, тримайся за цей кабель. За шнурочок, давай, тримайся. І потягнули. Отак, треба тягнути. Мама тримається за тата. Тягни, тягни, тягни шнурочок. І отак от ми пливемо. Файно так, правда? Ой, Кароліна допомагає. Нічого вона собі. Вона реально допомагає. Я бачу, що вона... Диви, я відпустив, я вже нічого не роблю. То вона тягне. Все, ми вже пришвартувалися. Давай, виходь. Приїхали, виходь. Давай, вставай, але не в воду. Не в воду, не в воду. Давай, давай, давай. Є, вийшли. Так, якір. Все, якір ми вчепили. У нас буде прямо як гра престолів. Йдемо в вежу дракона. Та? Нема виходу. То дім дракона. Заходь. Давай, тримайся за оце тримайся. Добралися ми до самого верху. О, тут найтяжчий перехід. Ти хочеш ручку? Найтяжчий через те, що тут дуже багато такого переплетення, і Каролінка може загубити кросівки, якщо застрягне десь тут. Та я сам можу загубити. Маленький підстоп, Каролінки, так як я їй казав, кросовок знявся. Отак от вона йде, і він може зачепитися задом за канат, і все, і зніметься. Ой, тільки не впади! Незручно. Ой! Ми взагалі загубили тапок. Так, вже другий підстоп, давай. Тільки так помаленько. Ти ступай не між ті кубики, а на. Три, чотири, ми добралися! Давай, ура! Ура! Віконечко, через яке видно динозавриків. Але сюди злазити не можна. Треба отут по східцях іти. Добре, що зробили з боку такі канатики. Кроліна не дала мені прийти першим. А де моя дитинка? А де дитинка? А от де твоя дитинка? Маленький активатор вибіг з замку і вже побачив батутик. Вже навіть знає, що треба роззутися. А моя дитинка так вилізла. Ого! Клас! Вау, як ти пригаєш! Ага, як постояти, то пече в ножки. Але любить ті батути. Куди побігла, побігла! Прийшли сходити на машинки, бо вона стрибала на батуті, їх побачила і каже: машинки, машинки, і заодно попробуємо новий атракціон. Тут вон є 5 великих джипів. Давай, заходь. А тут бачиш, для діток, для 4 дітей навіть можна. Є маленькі рулі, щоб крутити. Дівчата вон вмостилися спереду, аж двоє. Так що ви можете керувати в різні сторони. Каролінка в одну, мама в другу, тато сів ззаду з рюкзачком. І зараз будемо відправлятися такою мандрівкою по Техасі. Акціон безкоштовний, входить ціну, тільки треба трошки почекати, щоб не збиралося більше дітей, щоб всі заповнилися, і тоді вони запускають. Один дорослий на машинку, двоє дорослих не можна. Ну так, виходить, що двоє дітей. Ти сідай і прищіпайся, Кролінка, давай. Прищіпайся ремнями, щоб не вилетіла, бо зараз буде швидко їхати машинка. Вирішили так, що Наталя спочатку прийдеться, потім я. Щоб не було обідно, то все-таки в неї і мене на сьогодні. Thank you.
не вигнати тепер з тих машинок. Наталя пішла ще третій раз кататися, а я вирішив тут подивитися на новий той атракціон. Тому що, каже Наталя, сюди я Кароліну точно не поведу, бо вона може впасти в воду. Вирішив я пройтися. Може, хоч не впаду в воду. Тут ось такі от є. Ого! Так, треба йти по двох. Так безпечніше. Бо я можу приїхати до хати весь мокрий. Є поруча, можна за які триматися. Оп. Є. Куди ще можна залізти? Туди. А вихід? А вихід тут є. В ту хатку йти вже не буду. Йдемо на вихід. Тут ще мають, я так розумію, ті камиші порости. І буде взагалі як хащі величезні. Жабки будуть пригати. Пройшов через таке от озеро. Озеро-болото. І можна вибратись навіть в ту от халабуду. Інтересно, як там, але тут для маленьких діток я тоді навіть не заліз. Вона дуже-дуже маленька. Ледве Каролінку забрали з тих машинок. Це новий атракціон видався мега-бомбезний для дітей. Тепер забираємо її, йдемо в кафе, поїмо трошки, перекусимо, відсвяткуємо, поміняємо запаску Кароліні і будемо помалу вертатися додому. Ще я думав покататися на тюбах, але то вже як получиться. Наталя йде з меню, зараз замовимо якусь піцу. На сьогодні святкування буде з безалкогольними коктейлями. У нас мохіто, Наталі класичний, в мене полуничний. А в Каролінки сочок мультифрукт. Вийшли, побачила маленького слоника і хоче вилізти на нього. На нього не можна вилазити, тут він з такої травички зроблений. Тоця. Але класний, правда? Можна погладити його. Дивіться на Каролінку, а вона тішиться. Зараз будеш спускатися, доця. Я щасливий, що дівчата сьогодні відпочили і класно відсвяткували іменини Наталії. Навіть Каролінка щаслива, їй ті машинки сподобались. Зараз ще тюби. Все, ми вже на горі. Тут якась вода поливається. Я весь мокрий. Окуляри реально в цій воді. Так, вирішили ще раз проїхатись. Навіть то, що трошки змокли, тепер поливаючи, оказується, ці тюбінг-траси. Давайте на 3-4.